привіт, дорогі друзі! Привіт, друзі! Ви, напевно, перед тим, як виходити на вулицю, часто дивитесь, якою буде погода, або запитуєте у батьків. Данило, як ти дізнаєшся, якою буде погода, наприклад, на вулиці сьогодні чи завтра? Завдяки термометру, бо можеш вийти зранку, подивитися за вікном на термометр. Його краще ставити в темному місці, там, де прохолодно. За вікном можна поставити. А є такі люди, до речі, які також нам розповідають, якою буде погода. Ти, напевно, теж бачив по телевізору або в інтернеті, що якою буде погода завтра або післязавтра, або навпаки, на весь тиждень або навіть і місяць. А є такі люди, як метеорологи. Що ти знаєш про цих людей? Ну, що вони нам повідомляють про погоду, який буде день далі. Так, дійсно. А як ти вважаєш, чи важко бути метеорологом, оскільки передбачити, якою буде погода, це дуже таки складно? Я не дуже би хотів бути метеорологом, бо це дуже складно, бо треба знати дуже багато науки. Так, дійсно. І не тільки науки, а дуже багато таких дисциплін. А насправді метеоролог має орієнтуватися у всіх оцих, вимірювати всі показники вітру, дощу, снігу, опадів, ну і таке інше. І дуже таки важко передбачити, якою завтра буде погода. Ну і тим паче вона може змінюватися ще миті. А тож, що ти ще можеш сказати про метеорологів? Де вони працюють, ці люди? Вони працюють, як і вдома, як і в космосі, бо вони впізнають температуру. Та й взагалі вони завдяки супутникам вони можуть визначити, яким буде день. Або дощовим, або недощовим, або сонячним і таке інше. Тобто бути метеорологом насправді дуже таки цікаво, але все ж таки і складно. Ну а детальніше про цих фахівців ми зараз і довідаємося. Якою буде погода, ми дізнаємось від синоптиків, або, як ще їх називають, метеорологи. Це люди, які вивчають погоду і здатні її передбачити. Вони знають напрям вітру, вологість повітря, чи буде сніг або дощ, і чи зміниться через декілька днів похмура погода на ясну. Метеорологи можуть передбачити погоду і в маленькому місті, і на території всієї країни. Адже прогнози погоди, які створюють метеорологи, важливі для польотів літаків, плавання кораблів і просто для мандрівників. Як же ці фахівці дізнаються, якою буде погода? На спеціальних метеорологічних станціях синоптики записують показники різних приборів, вимірюють рівень води і снігу, ведуть спостереження на кораблях і літаках, обробляють ці дані на потужних обчислювальних машинах і складають карти та прогноз погоди. Тож бути метеорологом не так і просто, адже погода має здатність змінюватись щохвилини, і 100% вгадати її складно. Ну і взагалі вигадали дуже багато таких різних приладів, завдяки яким ми можемо дізнатися якусь певну температуру, рівень там, силу вітру і таке інше. Ну, наприклад, зараз ми і поговоримо про термометр. Що ти знаєш про термометр? Для чого їх вигадали взагалі? Ну, для того, щоб побачити температуру. І ще їх дуже багато. Так, дійсно. Які ще бувають термометри? Для води, для воздуху. Для людини, щоб виміряти температуру. Як, до речі, людина може виміряти свою температуру тіла завдяки термометру? Сунути його під мишику, і через 7 минут воно тобі покаже, скільки в тебе є температура або нема. Так, дійсно, яка сама оптимальна температура тіла у людини? Максимальна. Оптимальна. Яка саме середня, знаєш? 36,7. Так, ну 36,6 або і 7 градусів. Це є показником тим, що ви є здоровими. Якщо температура трішки вища, то слід якось звернутися або до лікаря, або вам треба лікуватися. Тобто термометр відіграє у нашому житті дуже велику роль, так? Так. Ну і давайте ж дійсно поглянемо про ці термометри і дізнаємося про них трішки більше. Історія термометра тісно пов'язана з ім'ям Галілео Галілея.
Саме він у 1594 році винаходить перший прототип термометра. Це був прилад для вимірювання температури під назвою термоскоп. Скляну трубку нагрівали до певної температури, а її кінець опускали в холодну воду. Там була маленька скляна кулька, яка охолоджувалась. Під дією атмосферного тиску вода в цій трубці піднімалася до певного рівня. Якщо ж кульку нагрівали, вода навпаки опускалася. Але такий пристрій був недосконалим, бо у нього не було температурної шкали. Ми не могли використовувати його на вулиці чи вимірювати температуру тіла. Удосконалив пристрій флорентійський вчений Торрічеллі. Його термометр містив спирт, котрий при нагріванні чи охолодженні змінював показники. Ртутний термометр вже винайшов Фаренгейт. Він же створив і відповідну шкалу, котра показувала температуру. Найпопулярніша на сьогоднішній день шкала термометру належить винахіднику Андерсу Цельсію. От іноді ми дуже часто чуємо у кімнаті якісь певні рухи або сторонні якісь коливання предметів. Як ти вважаєш, що це може бути таке страшне? Ну це може бути полтергейст або привид. Так, дійсно, ми можемо чути якісь сторонні звуки і вважати, що це якісь паранормальні явища. До речі, що таке паранормальні явища, тобі відомо? Ну, це тоді, коли хтось ходить по квартирі, стучить, шумить, або ходить. А якщо ти цього боїшся, краще не боятися, але якщо ти боїшся, то краще подумати, що це сусіди вдома зверху двигають там. Ну, щось передвігається, або стукотять і ходять. Так, дійсно, боятися ні привидів, ні полтергейстів не варто, тому що це може бути або якийсь, як ти говориш, сусід може вам надокучувати, або шелест вітру, шелест листви, або ще якихось таких природних явищ. А взагалі, ти віриш у привидів? Я ні, бо це міф, що вони бувають в казках, в фільмах, в історіях. А насправді їх немає. А як ти вважаєш, а чому люди придумали привидів і звідки вони взяли взагалі цих привидів? Хто це такі привиди? Чи що це таке привиди? Ну, по-перше, їх вигадали для того, щоб діти не ходили самі по вулицям, щоб вони боялися, там, що може ночі вирости привид та напугати. Але насправді ні. Це просто вигадка. Дійсно, але це вигадка, по-перше, не для того, щоб налякати дітей, а для того, щоб їх застерегти від якогось певного лиха. Наприклад, від тих же самих походеньок, нічних вулиць або ще якихось таких пригод, які діти дуже полюбляють шукати. Що, а взагалі існують сьогодні мисливці за привидами? Мисливці за привидами? Ні, тому що привидів вже не буває. А хто вірив в привидів? Як ти думаєш, вони дуже бояться цих привидів? Ну, якщо вони вірять у привидів, то так, а якщо ні, то ні. Так, дійсно. Ну, тож ми вам радимо не вірити у привидів, оскільки цих таких страшних речей взагалі немає. Це просто є плодом нашої фантазії. Ну, а зараз давайте просто подивимося, хто такі привиди і хто ж такі полтергейсти. Одним домашнім мешканцем може стати полтергейст. Цих істот описують як невидимих і галасливих привидів. Кажуть, що коли з'являється полтергейст, люди чують шкрябання, звуки і таємничі голоси. Подеколи виникають пожежі або повітря сповнюється дивним запахом. Часто густо полтергейсти розкидають речі, розбивають посуд і пересувають меблі. Про них кажуть, що це невидимі вандали. Насправді полтергейсти є душами померлих, відьом та чарівників. У релігії різних країн поява цих створінь пов'язана із злими духами і демонами, яких виганяють за допомогою спеціальних обрядів. Ну, як бачимо, нічого страшного у привидах або полтергейстах немає. Насправді це іноді буває дуже смішно, коли ми можемо свого товариша налякати, наприклад, надягнути якусь там простінь на себе і налякати його тим, що ти привид. Як ти, колись тебе лякали? Ну, одного разу мій друг зі школи, коли в мене було день народження, прийшов та налякав мене. І як ти відреагував на його?
жарт. Я, звісно, потім ганявся за ними цілу годину. Але потім перестав, то ми почалися знову грати. Це дуже добре. Ну, тож, не бійтеся ніяких таких паранормальних явищ, як ми вже сьогодні про них дізналися. А краще насолоджуйтесь життям та радійте та посміхайтеся. Ну, а ми з вами прощаємося. Далі вас чекає мультфільм. На все добре. До зустрічі, друзі.